Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Арещук. Сьогодні 478-й день війни. Однак життя триває. І поряд з вибухами, сиренами, з життєвими втратами, ми, звичайно, маємо з вами і багато позитивних і новин, і подій. І ми з них чіпляємося, як за рятівну соломинку, бо розуміємо, що саме такі моменти дають нам життєвого тонусу, і вони нас по-новому психологічно перезаряджають. В червні місяці виповнюється 5 років, як прикарпатські художники вирішили об'єднатися і створили мистецьке братство, яке згодом стало громадською організацією. Що вони робили протягом цих 5 років? Чому вони наразі вирішили об'єднатися? Які у них були цілі? І чи вдалося їх здійснити, незважаючи на війну? А зрештою, що вони робили протягом цих 478 днів? Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі. Я буду говорити зі своїми гостями, а наразі у них ще для нас є цікавий подарунок, про який вони нам теж сьогодні розкажуть. Отже, у мене в студії Ігор Роп'яник, художник, журналіст, фотограф, блогер, член Національної спілки художників України. Журналістів України, ініціатор, засновник громадської організації «Мистецьке братство». Пане Ігоре, щиро вітаю вас в прямому ефірі. Вітаю глядачів. Анатолій Мельник, відомий івано-франківський художник, реаліст, член громадської організації. Так? Так. Ну і Володимир Березний, художник-дизайнер. Він засновник студії художньої «Да Вінчі», якщо не помиляюся, так? І теж член громадської організації. Так. Отже, я так розумію, що ви той костяк, який від самого початку, від дня заснування цього цікавого такого товариства. Зважаючи на те, пане Ігоре, що саме ви були ініціатором, що зробило такий поштовх, що було поштовхом створити таке братство, яка була ціль у вас, які ви ставили перед собою плани, от навіщо було так? От? Бо я знаю, що художники періодично все рівно збираються на виставках, у кожного є персональні виставки, і тоді всі художники збираються, звичайно, обмінюються досвідом, техніками, виконання, таке інше, а тут раптом ви вирішили зробити таку громадську організацію. Ну, я почну з того, що 5 років – це така офіційна дата мистецького братства. Це час, коли ми зареєстрували як громадську організацію. А взагалі-то ми, як таке товариство однодумців, вже існуємо, ну, значно раніше ми потоваришували і брали участь в спільних акціях, виставках, пленерах. От, так що ми, як громадська організація, виникли 5 років тому, і, власне, це не було якоїсь особливої мети для цього. А подумали, що, ну, виникне необхідність, скажімо, звертатися десь до, хоча б до влади, так, з якоюсь заявою, з проханням, з поданням. І як просто звичайним художникам самостійно, ну, це якось не так солідно. А вже коли є організація, то це вже якось більш офіційно. От. І ми, власне, створилися з тим, щоб, ну, представляти наших художників десь за межами нашого об'єднання. Так цікаво, що в Івано-Франківську на Прикарпатті загалом дуже багато творчих особистостей. Одна яскравіше і іншої. Мені так цікаво, чи між вами існує якась така певна конкуренція. Тому що я подивилася на ваші всі роботи. Так? Вони, звичайно, зроблені в різних техніках. Але майже у кожного, по великому рахунку, більше пейзажів. Так? І всі вони карпатські. Тобто, якби тематика однотипна, здавалось би, на перший погляд. То є в цьому якась конкуренція чи ні, пане Володимире? Дивіться, вітаю студію. Хочу сказати, напевно, що я вважаю, що основною метою художника – це спробувати, намагатися показати красу. Найбільше ми цінуємо красу природи. І кожен по-своєму. І як в нас виходить, власне, через наші техніки, це вже ми не можемо судити. Напевно, що наші шанувальники чи люди, які прихильники нашої творчості, можуть розказати. Конкуренція здорова, присутня має бути, це 100%. Тому що, так як я, ви бачите, для мене і Ігор, і Толік, і інші художники є свого роду вчителями, я в них багато чого черпаю, відповідно,
я в них щось беру, в них краще, що мені подобається. Але потім вони, можливо, інколи розказують, що і от в тебе щось вдали тут, і так само ділимося один одним досвідом. Але конкуренція така, яка жива, стимул до праці. Це тільки допомагає, я думаю, що людям, які хочуть розвиватися. Бо якщо ми будемо казати, що ми вже все вміємо, все знаємо, я не знаю, чи люди мають в такому випадку інше життя або до чогось сягнутися. Я думаю, що конкуренція – це 100% добре. Добре, пане Анатолію, звичайно, приємно, коли твої роботи оцінюють твої колеги і кажуть якісь добрі слова, але мені здається, що для кожного, для будь-якої творчої людини дуже важливо погляд професійного критика. Чи є у нас на Прикарпатті такий критик мистецький, якому ви всі довіряєте і дослухаєтеся до нього? Найліпший критик – це наш глядач, поціновувач. Ну, знаєте, глядач інколи може дуже доволі так примітивно сприймати. Подобається, не подобається, не розуміючи там тіні, світло і таке інше. Все-таки критик, він так само, як і ви, розуміється в таких деталях і може поцінувати це належним чином. То сьогодні на Прикарпатті є у нас такий критик? Немає таких одноосібних людей, які мають право казати, що хтось правильніше працює. Є загальна думка і якийсь розвиток. Як Толік каже, що найбільше це люди. Якщо художник продається, його творчість цінують, це є вже заслуга, і значить тільки йому тільки є стимул більше працювати. А, наприклад, дивитися на якусь одну особу, ви маєте на увазі якісь мистецтвознавці, так? Знову ж таки, але це людина. Вона має свою якусь конкретну думку. Можливо, йому може не подобатись колір мого взуття, моєї футболки. Він просто буде оцінювати мене як людину. Людина людину. Розумієте? Я думаю, що. Та впевнений, що немає таких конкретних людей. Взагалі є мудрі люди, мистецтвознавці, з якими весь час ми спілкуємося. Але говорити, що ми маємо на когось одного рівнятися, то є неправильно. Ну, ми можемо згадати Мирослава Ронця, наприклад. Це вже старшого покоління мистецтвознавців. Але ми взагалі більше прислухаємося до думки колег. У нас є досвідчені викладачі колишні, наприклад, Орест Заборський, який, до речі, був вчителем Анатолія. От, ми слухаємо його думку. Дуже важливо його думку. Так. Ну, чи будь-кого з художників, які, зрештою, мені приємно, коли, наприклад, Володимир Березний, молодий художник, мені скаже свою думку. Це ж теж свого критика. Гірше, коли що є... Крім критиків, є ще критикани. Ну, це зовсім інша категорія людей. Так. Просто якщо ми говоримо про те, Володимир казав про те, що він хоче удосконалюватися, то для цього повинен бути якийсь імпульс, так? Повинна якась людина, яка дуже добре обізнана, яка знає мистецтво не тільки українських художників, європейських, тобто знає сучасні тенденції, і тобто вона таким чином може вас підштовхувати до якоїсь свого, наприклад, там, як кажуть, пензля до свого почерку. Тому що, звичайно, мистецтво у нас... Чим, в першу чергу, воно нас повинно дивувати, так? І коли воно нас дивує своєю креативністю, своєю незвичністю, то воно десь на підсвідомості кожного з нас, навіть якщо людина не займається мистецтвом, воно підштовхує нас до якихось таких цікавих, мені здається, життєвих ідей. Тому ми так тягнемося і хочемо бачити картини. І тому на вас покладається дуже велика відповідальність бути не такими, як інші. Є досвідчені художники в нашому колективі, які їхнє слово дуже є вагоме. Як Ігор каже, що і члени Національної спілки художників, є вільні художники, так як я, як Ігор. І ми вже собі особисто кожен. Я ж не можу, наприклад, якщо от я думку тої людини не вважаю, що вона є авторитетом. Не то, що його не поважаю, просто він не має, він не працює на природі, він їздить по пленерах, а сидить умовно за комп'ютером і десь пише статті наукові, як правильно треба художнику вільному малювати. Тобто, ні, в мене є Володимир Сандюк, Анатолій Мельник, Ігор Оп'яник, які безпосередньо з природою дружать, вони бачать ці стани природи, і та інші художники, які є для мене авторитетом, і їхнє слово для мене буде важливе. Ну, нема такого. Художники, я так розумію, пане Анатолію, що ви як художники всі такі незалежні і не любите ніякого іншого погляду. Найгірше для художника – це коли його починають втискати в якісь рамки. Я так і зрозуміла. От, щоб бути, як сказав Володимир, вільним, то треба бути вільним і думкою, і у виконанні,
І, звичайно, є класика, яку десь треба притримуватись, але все рівно свою мрію треба втілювати, трошки виходячи, може, за рамки якогось там конкретного, от що написано у книжці. Що? Пане Ігор, і все-таки у наших прикарпатських художників є якийсь такий свій своєрідний стиль, за яким можна визначити, це художник з Прикарпаття? Я не думаю, що суто як прикарпатський стиль є. Можна впізнати кожного художника, зокрема. Можна просто зайти в якийсь зал і вже здалека бачити, оце є Мельникова, оце є Березнова, а це робота Кузєва, а це, бачу, Сандюка. Люди, навіть які не митці, а які просто ходять по виставках і люблять цю справу, вони вже самі ж впізнають по стилю, по масках, по колориту, впізнають, хто є автор. У кожного з вас періодично відбуваються персональні виставки, так? Але ваше мистецьке об'єднання, воно дуже часто робить спільні виставки. І ось наразі, зараз, в нашому музеї краєзнавчому відкрилася така ваша спільна... В залі спілки художників. Художників, так? Так. І вона від сьогоднішнього дня, так? Там вчора відкрилася. Вчора відкрилася. І скільки там робіт є? І скільки буде тривати ця виставка? І що ви чекаєте від цієї виставки? Це виставка, просто виставка оглядова? Чи це виставка-аукціон, що, можливо, ви збираєте якісь кошти? Наразі це ми зробили виставку не аукціон, просто щоб заявити, що ми під час війни працюємо. Ну, і зрештою присвятили п'ятиріччю створенню братство. В роботі взяли участь майже 30, по-моєму, чи 30, я так точно не рахував, художників і понад 70 робіт. Чи буде аукціон? Бо мене вже вчора питали, чи ви будете ці роботи продавати на аукціоні якомусь. Ми плануємо зробити якийсь аукціон свій після виставки, чи може в рамках цієї виставки. Не обов'язково з цих робіт, може люди принесуть свої роботи, але щось таке ми зробимо. Але якщо вже говорити про аукціони, то від початку війни повномасштабної майже всі наші художники зробили свої особисті аукціони на своїх сторінках в Фейсбуці здебільшого. От. І ми так нормально постаралися з першого місяця, другого місяця війни досить багато картин продали, переказали і на конкретні потреби військових частин, і нашим франківським волонтерам, вони всі знають, про кого я говорю. Тобто всі художники долучились до цієї справи. Я би хотів ще додати, що війна все ж таки почалася ще в 2014 році, скажімо так, і з тих пір дуже ми багато робили пленерів, були учасниками пленерів. І якраз тих аукціонів дуже було так, скажімо так, один із таких, що зібрали там більше півмільйона, і в Коломийському госпіталі для реабілітації поранених. От якраз ті кошти були всі там направлені. Ви сказали про реабілітацію, я знову згадала ваші картини, вони дійсно є такими реабілітаційними, можна так сказати, тому що всі ваші картини не агресивні, а вони навпаки додають якоїсь такої чистоти, внутрішньої гармонії і спокою. І тому сьогодні, мені здається, той, хто відвідає вашу виставку, напевно, не пожалкує, тому що там дійсно можна знайти якусь гармонію і зрозуміти, що життя не тільки складається з зруйнованих будинків і людських жертв. І це прекрасно, що ви це зробили саме зараз. Я так розумію, що за весь цей період війни це перша така ваша спільна виставка. Але разом з тим, минулого літа, я знаю, ви робили такий публічний майстер-клас. Ви разом зі своїми палітрами, фарбами, ви вийшли на вулицю Івано-Франківська, так? І почали малювати. До речі, вдався вам тоді цей майстер-клас? Це було кілька таких наших виходів. І це, власне, був навіть не майстер-клас, у нас був задум інший. Знаєте, ми віддавна мріяли, щоб у Франківську був такий свій Монмартр. Ну, хто був у Парижі, знає, там всі туристи, це одна з тих кількох точок,
де туристи намагаються побувати. Це так, як в Києві, Андріївській узвіз, так? Так, от. І ми, власне, вже віддавна мріяли, що в нас таке щось було. Не вернісаж, просто продаж, де стоять продавці, які до мистецтва нічого не мають, а просто виносять торби з картинами і продають. А, власне, щоб було спілкування з художниками. Люди проходять, спілкуються, дивляться. От. І ми ж і малювали. Так, ми і малювали, так. У нас було таких кілька виходів. Дуже спочатку позитивно люди сприйняли. Ні, взагалі сподобалося все. Але то, що ви розумієте, зараз війна, так. Люди міняються, іде міграція. Одні десь виїхали, другі приїхали. Ті, що приїхали, знову кудись від'їхали на їхнє місце, зі сходу приїхали інші люди. Тобто немає такого спокою і в людей, і в художників теж, якщо так відверто, то трошки поставили на паузу цю справу. Але я думаю, що дочекаємося до перемоги. І будемо продовжувати, щоб якось... Пане Ігоре, а це, знаєте, таке питання, воно виникло не тільки у вас, а на початку війни дуже багатьох творчих людей особливо, так? І вони не розуміли, кому тепер це потрібно в такий важкий час. Але потім всі збагнули, що все-таки треба це робити. Тому що люди навіть, розуміючи про те, що зараз таке відбувається, хтось втрачає своїх рідних і близьких, однак вони теж потребують якихось позитивних моментів. Тому що якщо, вже дивіться, 478 днів. І якщо постійно перебувати в такому жасі, то, напевно, ми би не вижили би за ці дні, розумієте? Тому ми повинні себе якимось чином витягати, звичайно, від цього. І розуміти, що світ не тільки з війни і з якихось покидьків складається, що є прекрасні люди, які творять, звичайно, щось чарівне. І тому мені здається, що я розумію, що, можливо, перші дні спаралізували художників. Але тепер такий той час, коли треба знову себе відроджувати і... Знаєте, в перші дні... почав робити, і трошки ця тема така, вона, почав і війну малювати трохи. Потім мені сказали, може, не потрібно, нехай. Я бачила, у вас, Анатолій, є козацька тематика. Є козацька, і з війною пов'язана була, і на Донбасі. Потім, що ми робили в музеї, і вона поїхала в Нью-Йорк, та виставка, ми представляли Україну, то там якраз події, які вже пов'язані іменно вже з цією війною повномасштабною. Ось. Я теж, до речі, говорила, знаєте, з митцями, а вони кажуть, що тематику війни ми, напевно, будемо піднімати через кілька років, що зараз це не на часі, якби. Ми хочемо зараз дечого іншого. І мене попросили, каже, може, все ж таки, нехай воно прекрасно залишається, буде тої війни, і щоб не було її на картинах. Ми так вже зупинилися, як то кажуть, все ж таки, треба нести цю красу попри все, людям позитив. Ну, ось почалося літо, я знаю, що саме в цей період ви полюбляєте виїжджати десь на природу разом. Чи плануєте це робити цього літа? Так, ми буквально пару днів тому вже обговорювали можливість поїхати на пленер. Раніше, то, звичайно, то частіше було. Ну, але зараз якось, знаєте, в кожного є якісь свої домашні якісь проблеми, якісь справи, але потрібно це робити, і ми обов'язково зберемося. Ми не раз вже виїжджали десь і на Дністрі пленері, в Карпатах, і в Маяцькому скиті, навіть такі в дворові. До Ореса Заборського ходили, в дворі сиділи. І у вас в дворі. І в мене в дворі, так. От такі короткочасні пленери. І це дуже і зближує людей, і набиває... Дуже часто школа. Це саме ліпше школа, так, набиваємо руку, бо один одному підказує, коли є старші художники, є молодше покоління. До речі, я завжди на всіх виставках, коли стосується мистецького братства, я наголошую на тому, що у нас всі люди дуже різні, і за жанрами, за стилями, за техніками, але основне, що ми всі різні віком. У нас різниця між наймолодшими і найстаршими 50 років. Ого. Так. От, і, власне, ото Володимир є представником з тих молодших, але він же настільки нам наступає на п'яте, що, Анатолій, тримаємося. Буде відбуватися. Війна, напевно, що немає таких людей, яких вона не зачепила. Ми в перші дні всі співпереживали, хтось йшов допомагати чи тероборону. Потім проходили місяці і ми бачили, що настільки ті покидьки погано роблять з Україною і з всім українським. Ви бачили, як вони ту культуру, архітектуру розбивали. Напевно, що в цьому щось є. Дійсно, культура має силу.
І як ми годні це її показати, наприклад, чи ми малюємо архітектуру нашого Франківська, чому це є історія, це є культура, я думаю, що так. Чи красу Карпат, якихось визначних місць Карпат, звичайно, що так. Тому що нам тут жити, і діти, які вже будуть через 5-10 років бачити, слухайте, дивіться, та ці ж художники в такий часький час, попри те, що вони допомагали військовим, хтось пішов служити, вони пробували малювати. Значить, не так їх легко наших дідів, батьків було збити з пантелику, збити з шляху. А шлях один – розбудова нашої держави, хто як може. Так цікаво, що дійсно, знаєте, роки йдуть, одні люди відходять, другі приходять, а культура залишається. Власне. Спадщина. Та спадщина залишається. І дуже важливо, як кажуть. Знаєте, теж так цікаво сказав історик, що у нас дуже багата історія нашої України. І на нас величезний тягар лежить на наших плечах. Тому що ми повинні зберегти те, що зробили наші предки, і разом з тим додати щось своє нове і модернізоване. Обов'язково. Але це часом буває дуже складно. От, до речі, де ви, кожен з вас, знаходить натхнення? От як ви поверталися, до речі, як після перших днів війни, як ви потім починали повертатися до мольберта, до пензлика? Ну, колись є таке поняття шок, ступор, ну, воно все рівно проходить. І, от, наприклад, під час уже цієї війни, от перше, що я робив, це я зробив ікону. І воно після того якось мені вже легше і пішло на релігійну тему, що я рідко коли там, наприклад, роблю, але після того воно якось знаходилися і теми, і люди знаходили, і просили самі люди зробити щось, ну, такому плані, то, що вони хотіли. Пане Ігоре, у нас ж тепер дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І я знаю, що зі Сходу, з півночі сюди приїхало дуже багато творчих особистостей. Хтось з вами на зв'язок виходив і до якоїсь такої співпраці спільної, можливо, теж хотіли з вами на пленери виїжджати? Зразу ж поприїжджали люди з Ворзеля, з Ірпеня. Художники. Да, ми тут їх прийняли, ми з ними тут, вони ж теж там знали, знаємо, яка ситуація там була. Сюди до нас художник приїхали. Лавушкін з Ірпеня. Потім от у нас на відкритті виставки ці двоє були художники. Вони ж так, у нас же так конкретно осіли. Два відомі художники, один з Миколаєва, не вилетів з голови прізвище. Один з Миколая, другий теж Сход. І вони в нас тут вже більше року, там вже півтора року властиво. І вони вже себе відчувають таким вже, як наша така родина мистецька, ну не в братстві, а взагалі відвідують ці виставки. І цей, власне, один з них тепер дуже хвалив нас, йому дуже сподобалося це від саме відкриття виставки, каже, та в нас ніколи так не буває, щоб десь співали, много еліта, там у нас винесли торт з мистецьким братством. От, що тобто не... як свято. Так, не без офіціозу, без якихось там ну, високих начальників. Самі собі просто зробили собі самі свято. Собі і людям, які прийшли на це відкриття. А наразі вони свої виставки не пропонували тут робити? Вони беруть часом участь у виставках, ваших, да? Обласних виставках, так. Вони пропонують, приносять роботи, так. Тобто я такий просто до чого кажу, що є такий, ну, творчий обмін, бо це теж цікаво подивитися, що роблять твої ж, як кажуть, побратими, але зовсім з іншого кінця країни. У нас у братство входять і хоч і братство Івано-Франківська, але у нас є практично з усієї України люди, які за нас знають, і ми їх прийняли у братство. Є така Кобзаренко-Куріньок, наприклад, з Одеси, прекрасний художник, і вона брала теж участь. Ірина Дацюк з Волині. Дацюк з Волині. Анна Волошина з Рахова. Потім, дай Боже пам'яті. Та... Основна мета – це згуртованість. Тобто не треба собі шукати люди... якихось правил, як ми маємо жити. Стараємося, просто має бути щирість, дружба, доброта, яку потім через мистецтво, через якісь спільні посиденьки, пленери, ми надіємося, що це так само впливає позитивно на наш край, на Прикарпаття, і, можливо, потім це вилиється від нас історію. На роботи теж впливає. Так, тому все дуже просто. Просто бути треба людьми і один одного поважати, любити і старатися нікому не шкодити, а тільки робити добро.
Пане Ігоре, нагадайте, будь ласка, нам ще раз про цю виставку, яка сьогодні відкрилася, скільки вона буде тривати, де вона знаходиться, і наразі скажіть, чи вона є платна, чи там, можливо, просто благодійні внески, хто скільки хоче вносить. Ні, там вхід завжди безкоштовний, так. Це в залі спілки художників на Незалежності. Виставка щойно відкрилася 2 дні тому. Скільки вона буде? Ну, 2 тижні точно, може й трошки і затягнеться. Це вже там залежить, як там наступна буде виставка. Ласкаво запрошуємо. А до речі, чому ви не зробили дійсно такі благодійні внески, могли би люди робити? Я думаю, що люди без залюбки це зробили. А ніхто людям не забороняє? Ну, треба, щоб була якась ініціатива, знаєте. Дивіться, у кожного на сторінці стоїть майже кожного тижня якась картина, яка йде, чи половина грошей, чи всі гроші йдуть на ЗСУ. Тобто ніхто не каже зв'язатися з будь-ким художником і сказати: пане Ігоре, можна я придбаю вашу картину? Я ж бачу, що вона частина грошей йде для армії. Тому, розумієте, хто хоче, той знаходить шляхи. Бо, ви бачите, кожної секунди нам пропонують аукціони, десь Фейсбук гудить тими зборами коштів. Це все відбувається в онлайн-системі. Це все розумію, відбувається в онлайн-системі. Люди збирають в кошики по дорогах, по супермаркетах. І це все нормально. А тут ми просто вже, ну, не будемо, ми розумієте, ще і тут ще писати якісь таблиці, що ще давайте тут гроші. Я думаю, що воно багато з нас і так кожен з нас робить. А хто хоче, то він обов'язково знайде можливість долучитися до доброї справи. До речі, я пам'ятаю, що до мене приїжджав гість з Києва і потрапив на одну з таких виставок і дуже цікавився, чи можливо на таких виставках купувати картини наших художників. Ну, не всі роботи художники продають. Я інколи буває, що з залу дзвонять, питають: ми бачимо вашу картину на виставці, чи могли б ми її у вас придбати? А я якраз її не планую продавати, так? Але є багато митців, які скажуть: так, будь ласка, купуйте, це тепер не заборонено. Там є адміністратори, і зранку до вечора відкритий зал, і по бажанню ви оглядаєте експозицію і звертаєтесь до людини, яка дає вам контакти, і ви вже безпосередньо спілкуєтеся з художником чи з особами, які зацікали ваш їхні картини. А інколи на виставці довідуються адресу художника і до нього приходять вже в майстерню, де є і замовляють якусь, де вже є більший вибір. Ні, може просто вибрати чи замовити. Тож це кожна виставка — це такий як місток між глядачем і художником, що не обов'язково на виставці купувати, можна просто прийти до художника, якщо це є вітрина, через яку ми можемо далі пізнати художника, познайомитися з його творчістю, з сім'єю, не знаю, з стилем життя. Це все нормально, адже ми маємо розуміти, що чим більше спілкування з творчими людьми, я думаю, що воно тільки вносить позитив в суспільство. Ну, мені в всякому разі сьогоднішня наша з вами зустріч принесла дуже багато приємних емоцій. Я вам щиро дякую за те, що ви знайшли можливість. Я знаю, що пана Анатолія просто видрали, як кажуть, зі студії. Він працював, все покинув і прийшов. Велике вам за це спасибі. І я ще на одне сподіваюся, що цього літа ми, івано-франківці і гості нашого міста, побачать вас з мольбертами на вулицях Франківська. І ми будемо мати змогу тісно з вами співпрацювати, спілкуватися, обмінюватися якоюсь інформацією. Я думаю, ви це заплануєте на це літо і зробите. Тому що зараз дощі в червні, у нас завжди такі дощі, а вже потім липень, серпень буде така погода, що буде сприяти таким речам. Я вам ще раз щиро дякую за те, що ви робите, бо я знаю, що сьогодні ви не хотіли до кінця, можливо, говорити те, що ви робите. Хоча ми знаємо, що ви дуже багато протягом війни допомагали Збройним силам України, і я так розумію, що ви не припиняєте це робити і сьогодні. І тому натхнення вам, сил, наснаги і всім нам, звичайно, швидкої перемоги, на що ми дуже-дуже-дуже сподіваємося. Спасибі вам велике. Я щиро дякую всім нашим глядачам. Я з вами прощаюсь до понеділка. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з Галичиною, адже ми працюємо для вас.